По вашому розпорядженню ви збираєте людей. Люди приходять, люди голосують. Не влаштовує, не знаю, вас, не вас особисто, не влаштовує результат. Наступне слухання зірвано і зірвано сільською радою. Методично, систематично розроблена схема, всі відіграли свою роль, молодці. Ви виступаєте, я спрашую до цього питання. Є у вас доповнення? Я до цього є. Давайте вкладемося в сроки і дамо людям відповідь. Скільки разів ще моя вулиця, вже два рази ми приходили, скільки ще разів ми маємо сюди прийти, 5, 10, 15, скажіть нам, щоб люди знали. І якого числа, місяця, якого року ви скажете остаточне рішення, куди ми йдемо? Смотри, Валентина Валерійовна, я вас призиваю до порядку денного. Ми зараз скасовуємо розпорядження сільського голови. Другим питанням, ви читали в порядку? Так, от за дві хвилини дещо встигли. Другим питанням стоїть про розробку порядку проведення громадського консультативного опитування. Це друге питання. По першому питанню. Можливо, я трошечки порушила регламент. Можливо. Ну, вчора збори теж пішли не по регламенту, правда? Люди не даремно пішли. Поясніть, будь ласка, ще моїй вулиці, скільки разів їм приходить на збори? Валентина Олеговна, я вам ще раз говорю. Ми зараз обговорюємо. Тобто ми не будемо пояснювати, дякую. Обговорюємо питання. Ви хочете скасовувати рішення, що люди прийшли і виявили. Шановні, ви чому можете слухати, але ви не маєте дорадчого голосу. Я вам хочу зарплату. Я маю право це сказати. Валентина Дмитрівна. Валентина Дмитрівна, пишіть, будь ласка, депутатам і присутствуючим, і жителям села Зичавка, чому ви здали 18 июля це розпорядження тайно, і тайно провели 21 июля це зібрання в селі Кошари, і чому ви зараз даєте задний ход, обманюєте людей? Поясніть ваша позиція. Чому так произошло? Чому так поступили? Шановний депутат, по-перше, розповідь. І я б хотів би услышати, да, ваші такі звинення перед людьми, тому що ви обдурили людей. Скільки людей, шановний готові, да, забрались, плани міняли. Ви задали питання. Пожалуйста, я б хотів би ваші звинення, щоб... Мені не треба ваші звинення, хоча б перед людьми, перед жителями села Сичавка звинились. Ми працюємо по регламенту, і я вам відповім на ваше питання. Ми зараз розглядаємо скасування розпорядження про те, щоб далі проходили такі сходки. Вам можу пояснити чому. Тому що після сходки, яка була на 2 серпня в будинку культури, прийшли люди зі зверненнями до сільської ради. Прийшли з підписами, щоб провести таємне голосування. Було депутатське звернення і було звернення від громади. Тому що після того, як були обговорення у будинку культури, людей плювали, людей обзивали, людей кляли. Прізвище, будь ласка. Я не хочу, щоб у моєму селі був такий роздор, як було при помаранчевій революції, коли розходилися сім'ї і сусід з сусідом не здоровався. Я не хочу, щоб був пресинг на людей. Зі сторони чи з одної, чи з другої. Хай люди прийдуть і своє виявлення зроблять таємним голосуванням. Щоб ніхто не стояв і не дивився, ти чому, вибачте, таке слово, ну воно було сказано, скотина, не піднімаєш руку, це ж за Южний треба голосувати чи за Візірку. Я не хочу, щоб моїх людей ображали. Люди хай прийдуть і своє волевиявлення зроблять таємно, щоб ніхто нікого не кляв. Тому таке прийняте рішення скасувати розпорядження сільського голови і не робити такі зібрання, щоб на кожній сходці ругалися люди і кляли друг друга. Ми зараз скасовуємо це рішення. Другим питанням ми приймемо порядок таємного голосування. Позвольте вопрос. Позвольте вопрос. По регламенту. По этому вопросу. Да. По регламенту.
Я, значит, в прошлой кадиции тоже был депутатом. Вы были секретарем сельского совета. Вы в прошлом году, и вы, и я, и другие депутаты участвовали активно при прошлогодном обсуждении этого вопроса. Вы помните? Вы помните, чем оно закончилось? Вы тогда знали прекрасно, чем может закончиться, ну, любое обсуждение. Есть сторонники и визирки, есть сторонники, как бы, южного, объединиться. Вы прекрасно знали, а вы сейчас, зная об этом, такое происходит, то, что вы рассказываете, что вы не знали, что такое может произойти. Так просто врете, врете, понимаете? Нельзя так делать. Абзай, вы знали прекрасно, что абзай, может произойти. Абзай, послухайте. Враховуючи те, що в прошлому році була всесільська сходка по обговоренню, і вона була зірвана, було багато людей, ми не змогли всіх помістити в будинку культури, ми перейшли на подвір'я школи. І зірвали сходку, ви знаєте, хто її зірвав. А хто зірвав? Хто її зірвав? Ті ж саме проблеми. Послухайте, я вас призиваю до порядку. Послухайте, тому в цьому році, ви мене слухаєте, чи вам не цікаво? Тому в цьому році було зроблено розпорядження і хотіли зробити попустові сходки, щоб не забирати всю кількість людей, щоб були там по три вулиці, по чотири, щоб кількість людей зійшлася і проголосувала, обсудили. Ну ви знаєте, така ініціативна група, котра ходить і обзиває людей, плюється їх і кляне не тільки дітей, а внуків, і ще які будуть у них внуки, то я не хочу цього, щоб було у мене в селі. Можна прийняти рішення, хто кому півав у морду, хто кого обрував, і хто його кляне. Не займайтеся скептиками спочатку. Можна, можна. Я слухаю вас, Дмитрий Вікторович. Ну ви знаєте, плівки ми почули, але во-первых, ніколи не інтересують, тому що це дійсно фальшива інформація. Валентина Петровна, говорить про давайте. На вимагає скасування рішення. Я вам говорю, не перебивайте. Я говорю стосовно закону. Ви, сільська рада, плюнули на законодавчий проект, підписаний президентом, і який затверджений Кабінетом міністрів. Во-первых, питання децентралізації йде по всій Україні. Це не то, що ми хочемо чи не хочемо. Ми плюємо чи ми наговаряємо друг на друга. Валентина Петровна, приїжджав южний представник райадміністрації, обладміністрації, приїхав представник обласної адміністрації Вадим. Ти теж вчора работав на Патріоті. Я по те. Приїхав він южний і сказав, що закон децентралізації наголошує, до листопада місяця повинні провести обговорення громад. Якщо зараз ви будете до листопада, щоб ви вложили це питання знято, ми вложимося в цей термін. Я ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб скасувати розпорядження сільського голови? Від 18.07.2016, номер 49.2016 СР про проведення громадського обговорення добровільного об'єднання Сичавської сільської громади і суміжними територіальними громадами. Прошу голосувати. Хто за? Плюс 5 премій. Проти.